привіт! Мене звати Наталя Тяжола, це моя дочка Поліна Тяжола, і це п'ятий день челенджу, де ми тренуємося разом з нашими дітками. Для виконання першої вправи нам знадобиться стілець або будь-яке інше підвищення. Головне, щоб це підвищення мало стійку опору. Ставимо на підвищення паралельні ноги, беремось паралельними руками і, втискаючи п'яткою в підвищення, робимо пів'ям вверх. Опустились, поміняли ноги, поміняли руки і ще раз вверху видихаємо. І так. Внизу вдихнули, вверху видихнули. Угу. Ще. Так. Добре, тримаємо рівненько нашу спинку. Угу. І ще. Потрібно виконувати мінімум 10 таких підйомів. Для наступної нашої вправи потрібно опуститися в нашу улюблену планку. Долоні виставляємо чітко під плечем, походимо на дві прямих ноги, робимо одне опускання на підлогу, піднімаємося і всплеск паралельними руками. Опустилися і всплеск, і вдих, і видих, і вдих, і видих, і ще раз. Вдих і видих. Поліна може відпочити. Після цього ми переходимо з іншого боку, для того, щоб працювала інша рука. Знову виходимо в планку. Робимо опускання. Вдих і видих. І вдих і видих. І вдих і видих. Ще два. Вдих і видих, і ще раз, видих. Потрібно робити 5 відтискань з плеском на одну руку і стільки ж на іншу. Разом вийде 10. А в кінці ми прокачаємо трішки наш прес. Один з партнерів по тренуванні опускається на підлогу, на коврик, тобто ти. Так, опускаємося, лягаємо на спинку. Ножки прямі вздовж коврика. Внизу вдих, вверху видих і робимо легенький всплеск. І вдих, і видих, і вдих, і видих. Опускаємося плавно, щоб не гупатись спиною об тверду поверхню. І видих, і вдих, і видих. І ще два. Так. І ще раз. Молодець. Потрібно робити 10 таких підйомів, після чого міняємося. Той, хто був вверху, опускається на спинку. Угу. І робить підйоми. І видих, і вдих, і видих. Важливо не опускатися надто різко на коврик. Для того, щоб не пошкодити спину. Потрібно опускатися плавно. Внизу обов'язково робимо вдих, а вверху видих, вдих, видих. І вдих, і видих, і ще. Видих, вдих, видих, і ще два. Супер! Отож, потрібно виконувати по 10 повторень для кожного учасника. Отож, друзі, долучайтесь до нашого спортивного челенджу, де ми тренуємося разом з дітками. Всі відео тренувань ви зможете знайти на каналі UA Тернопіль, а також на моєму інстаграм-профілі. Посилання залишаємо ось тут внизу. До нових зустрічей, до нових тренувань!